В місті реконструюють сквер Дня вишиванки. Що планують реалізувати? Дитячий майданчик, оновлені доріжки та газони, дерева з підсвіткою – все це планують реалізувати у сквері на Соборній площі. Проект не передбачає якихось кардинальних змін, тому що сам сквер досить самодостатній і, в принципі, не потребує кардинальних втручань. Ми пройшлися спільно з фахівцями Зелентресту, а також з небайдужими чернівчанами, які писали коментарі, тими людьми, які дотичні до стану зелених насаджень, до висадки зелених насаджень. Була дуже цікава зустріч з ними 2 дні назад. Василь Зозуляк каже, планують забрати всього кілька дерев, які є аварійними. Інші будуть лікувати та поруч з ними висадять нові. Розповідають, тут буде значно більше газонів. Тим не менше, тут є дуже цікаві породи і деякі з них ми плануємо підсвітити. Також буде освітлення і кожна з опор вона буде виконана в тій вишиванці, яка притаманна кожному регіону України. Каже, встановлять QR-коди, за якими можна буде отримати більше інформації про той чи інший орнамент. А в центральній частині, там де ми зараз бачимо клумбу, буде таке трикутне замощення і буде стрічка, яка буде відображати буковинський орнамент. Роботи вже розпочали, було демонтовано старі опори та лавиці. Багато, до речі, питань було по лавицям. Ми ще до того, як приступили до проєктування, ми вивчили всі архівні матеріали і, на жаль, в цьому сквері нічого не збереглося з австрійської епохи, крім фактично зелених насаджень. Але, тим не менше, ті лавиці досить достойні і вони підлягають реставрації. Ми зараз просто думаємо з приводу того, чи достатня буде їх кількість, якщо ми почнемо вводити якісь нові, чи не вийде, це трошки несуразно. Крім цього, у сквері облаштують 2 додаткові виходи. На локації, де раніше був монумент перемоги, планують створити галявину з автоматичним поливом. Також окрасою скверу стане пам'ятник Володимиру Івасюку. Ремонтні роботи коштуватимуть близько 5 мільйонів гривень. Та Василь Зозуляк каже, усі кошти меценатів. Роман Олійник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.